Так, зараз продовжимо, пане Олексію. З нами на зв'язку Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликання. Пане Андрію, вечір добрий, раді вітати на четвертому вас. Навзаєм вітаю вас і наших глядачів. Абсолютно навзаєм. Ми от говоримо про перебалансування української енергетики, говоримо про брифінг Германа Галущенка, міністра енергетики, який оприлюднив дані про те, що ми почали вже споживати більше електричної енергії, менше газу. Говоримо про перспективи цього опалювального сезону. Які у вас відчуття того, наскільки уряд контролює ситуацію зараз і зможе контролювати і утримувати її в балансі, скажімо так, прийнятному і такому, щоб ми пройшли без суттєвих ударів і втрат цей опалювальний період? Слава Богу, поки що на боці України грає сам Господь Бог, погода, який дає нам зиму не дуже холодну. І це сприяє тому, що ми максимально втрачаємо запаси вугілля, газу. Але разом з тим вугілля стало трохи більше, але все рівно цього недостатньо, мінімальні запаси по рівнянню з потребою, які були б на склад, потрібно було б, щоб були на складах. Те ж саме з газом. От зверніть увагу, що от нещодавно той же Вітренко заявляв, і Кобілєв потім підтвердив, що виявляється, до успішного проходження, щоб без проблем, да, там форс-мажорів, проходження зими, виявляється, не вистачає 1,5-2 мільярда кубів газу. Да? І поки що не зрозуміло, де їх взяти і фізично, і де взяти гроші по тим цінам, які зараз на європейських біржах. Будемо сподіватися, що і надалі буде тепла зима, і ми не стикнемося з тими проблемами, які можуть постати, і загроза яких є. Да? Що обійдемося без масових віялових відключень, що вистачить і газу до кінця сезону, і так далі.